Руслан Поняга показує відео, яке відзняв під час свого першого приїзду в одне із сіл на Херсонщині. Потьомкіне. Це село повністю знищене. Це на лінії розмежування на деокупованих територіях. І в одному домі в сарайчику я побачив бабусю, яка просто сиділа на кріслі, спала, і це вона там жила. І на ній падав дощ. Дах був в неї розбитий, хата розбита, вона в селі одна була, десь було років 85. Повернувшись до Підволочиська, Руслан зібрав команду з місцевих та друзів і разом з ними поїхав відбудовувати Херсонщину. В нашій команді десь є біля 30 людей, і ми за весь цей час, що ми були на Херсонщині, ми були 6 разів їздили, ми по тижні часу їздимо. Ми відбудували 70 домів і один будинок культури. На даний час туди вертається життя, вертаються люди, і вони просто, коли ми приїжджаємо туди, то вони плачуть, що ми приїхали, що ми їм допомагаємо просто безкоштовно. Тут проживає одна багатодітна сім'я, чоловік з дружиною, в них 7 дітей. Їм пошкодив снаряд. Якщо можете побачити, дом, стіну, вибиті у них вікна всі, пошкоджений дах, ми будемо все відновлювати, будемо міняти вікна, двері. Історії людей, яких зустрічали у зруйнованих селах, не може забути, каже волонтер. Люди розказують, як вони на свої очі бачили, як вбивають людей, як вивозять людей, як росіяни просто вбивали і люди забирали цих людей і в себе в городі просто закопували, бо не можна було, з подвір'я не можна було виходити. Була така історія, одна бабуся розказувала, який ми відбудували дім. Вона живе там з сином-інвалідом. Вона нам показувала навіть, як снайпер стріляв. Росіянам сказали, що вона здає позиції. І вона коли вийшла в ганок, і снайпер вистрілив. Але вона в той час якось спіла забрати голову, і вона мені нам показувала, де пуля зайшла, де пуля вийшла. Волонтерством займається з перших днів війни, розповідає Руслан Поняга. Я організував команду дівчат, які допомагали спочатку людям, які виїжджають з ходу. Ми тут виїжджали на трасу, їм роздавали їсти. Ми за весь час видали більше 300 тонн гуманітарної допомоги нашим переселенцям. Збирають допомогу і для військових, розповідає чоловік. Останній наш збір був, це на 1 мільйон гривень ми зібрали. Ми закупили на даний час 61 дрон і одну реп-систему. Це такий окопний реп, який захищає хлопців від таких самих дронів. Дрони передадуть бійцям Тернопільської бригади, каже Руслан Поняга. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.